Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І наразі ми анонсуємо черговий благодійний концерт. Власне, на наших гостях сьогодні представниця волонтерської організації «Патронус» Кристина Лях. Пані Кристино, я вас вітаю. Вітаю. Ну що, розповідаєте, що за концерт благодійний, коли, де, для кого будуть зібрані кошти? Вже завтра, 10 червня, у п'ятницю о 17:00 у нас відбудеться концерт під оригінальною назвою «Концерт». Ми вирішили не заморочуватись, бо основна мета цього заходу все ж таки благодійна. Тому ми сподіваємося, що люди захочуть і добре провести час, і допомогти нам зібрати кошти. Це буде невеликий захід, якщо порівнювати з попередніми нашими, то він не такий масштабний. Це просто концерт, виступлять декілька місцевих груп. Це No Name Orchestra, це Intuits, а також виконавець Михайло Горобцов. Це рокові композиції, патріотичні мелодії, кавери та такі всілякі драйвові музичні композиції. Також, звісно, там буде кухня, бар, можна і смачно поїсти, і попити якихось напоїв. Тому, в принципі, це, мені здається, хороший варіант, як можна провести п'ятничний вечір. На цьому заході, як і на всіх наших попередніх, які ми влаштовували, ми збираємо кошти на потреби ЗСУ, а саме на потреби 25-ї десантно-штурмової бригади, 93-ї Холодний Яр та окремих підрозділів полку Азов. В принципі, залежно від того, яку суму ми зберемо, ми будемо вже розуміти, на що саме спрямуються ці кошти, тому що у нас є списки з різноманітних і речей, і технічних засобів, і на кожен з цих переліків ми постійно збираємо гроші, щоб закривати ці потреби. 100% коштів з заходу йдуть на потреби, тобто ні місце проведення не бере грошей за оренду, ні виконавці також не беруть свої гонорари. Абсолютно всі об'єдналися для того, щоб допомогти нашим захисникам, тому все, що ми зберемо, все піде на армію. Формат входу – це free donation, тобто, якщо ви хочете, ви можете пройти абсолютно вільно на захід, але на вході і також у самому залі там будуть і баночки, і там QR-коди, номери карток, тобто кожен, хто захоче, може будь-яку зручну для нього суму закинути на донат на ЗСУ. Що ще сказати про цей захід? Ну, в будь-якому випадку ми запрошуємо вас на нього. Я думаю, що вам сподобається. За прикладом наших попередніх заходів було дійсно дуже драйвово, було яскраво. Я думаю, що це те, чого нам зараз, мабуть, трошки не вистачає, таких от яскравих емоцій і розуміння того, що ви не просто повеселилися, а ще й таким чином допомогли нашим захисникам і далі боронити Україну. Щодо локації. Чи можемо ми повідомити, де буде концерт? Так, звісно. Це First Wave заклад, який раніше називався «Піца ветерана». Він знаходиться у центрі міста на Короленка. Всередині буде сам концерт. В принципі, якщо ви там вже були, або якщо ви подивитесь на карті, ви його легко знайдете. Це пішохідна частина бульвара Короленка. Слухайте, ну цей заклад, мені здається, от таким, з початку війни став таким хабом благодійних заходів. Так, в принципі, з моменту його відкриття вже під час воєнного стану, бо якийсь час вони не працювали, власне, перед самим відкриттям ми провели там наш перший захід і задали, можна сказати, тон таким чином. І тому зараз так, ми плануємо і надалі в цьому закладі. У нас дуже гарно склалася співпраця, нас дуже підтримують представники закладу, тому ми і надалі там будемо проводити різноманітні благодійні заходи. Там дуже така підходяща, я б сказала, атмосфера, патріотична. Ви заходите і ви відчуваєте дійсно такий патріотичний запал, дух. Тому ну, все складається так, що саме там потрібно проводити різноманітні заходи. Там, можливо, не дуже багато місця, ну, тобто 1000 людей туди ми, наприклад, не зможемо запросити, але для такого комфортного, затишного вечора в колі людей зацікавлених, там все організовано. Супер, ну, власне, долучайтеся. Далі хочеться поговорити про заходи, які вже організовувала. Так, ваша благодійна організація – це дитяче свято та бавовна. Давайте детальніше зупинимося на бавовні. Наскільки масштабним захід вийшов і як багато коштів вдалося зібрати? Бавовна – це наш перший концерт, який ми тут, до речі, в прес-центрі відкритого анонсували, пройшов
краще насправді, ніж ми очікували. Ну, ми намагалися надати йому широкого розголосу, запросити багато людей, але людей прийшло реально більше, ніж ми очікували. В якийсь момент у нас закінчились просто браслети, які ми на вході видавали, їх було 150. Тобто ми розраховували на 50-100 людей, а в цілому прийшли, ну, мабуть, що 200, а то і більше. Тому що хтось приходив, йшов, потім підходили інші люди на звук та на вид якогось дійства. Це був тоді у нас навіть не концерт, я б сказала, а такий міні-фестиваль, тому що окрім самого концерту у нас там також діяла невеличка ярмарка, де можна було купити різні хендмейдові патріотичні штучки. Також був куточок, де робили татуювання, який також користувався насправді шаленою популярністю. Ми переживали, що, можливо, наші татуювальники будуть не зайняті, будуть скучати, нам доведеться нагадувати про них, але насправді від самого початку черга до татуювальників була величенька, і від початку до кінця заходу постійно комусь щось били. І навіть коли вже сам концерт закінчився, ще доробляли татуювання останньому з бажаючих. Також був куточок, де робили локони, чіпляли такі жовто-блакитні, як це називається, прядочки волосся. Також користувався популярністю. Канікалу, здається, так називається. Так, здається, так. Також користувався популярністю, і маленькі діти, і дорослі, і дівчата, і хлопці. Багато хто захотів собі себе прикрасити таким чином, додати собі трошки яскравих барв у волосся, тому теж було багато людей. Проходив захід у нас десь 3-4, мабуть, години. Теж у нас там були місцеві гурти. Це були і ліричні пісні, це були і кавери. Всім було реально цікаво, як мені здалося, бо відгуки були дуже хороші. І нам вдалося у фіналі з усіх локацій зібрати близько 50 тисяч гривень. Тобто це і з донатів, які люди залишали, і з ярмарку, і з татуювання. Ну, ми вважаємо, що за декілька годин, от зараз, в тих умовах, в яких ми знаходимося, це досить непоганий результат. Тому це що... фактично пів тепловізора, так? Так. Це або невеличкий дрон, ну, він не всім підходить, або, в принципі, найпростіший тепловізор, або половина прям хорошого тепловізора. Або це багатько таких якихось побутових речей, форми, взуття чи чогось ще, тому цим грошам знайдеться точно, знайшлося вже насправді застосування. Власне, ми їх доклали для того, щоб придбати автомобіль. Він зараз якраз у нас на СТО, на покрасці, тому ми скоро нашим захисникам його передамо. Далі у нас 4 червня відбувався дитячий захід, ми його назвали «Захиснички». Ми вирішили спробувати інший формат, тому що на нашому попередньому заході дорослим було весело і цікаво, а діткам було трошки не було чим себе зайняти, тому ми вирішили зробити захід ще й для них. Це було біля торгового центру «Караван», який нам надав можливість там провести свій захід. Там також була ярмарка, трошки менше, ніж на бавовні, але декілька столів з всілякими штуками там були. Також нам допомогли поліціянти, нам допомогли рятувальники і нам допомогли військові. Кожна із спецслужб надала свій автомобіль, де дітки могли сфотографуватися, сісти за кермо, десь там попіпікати, включити сирену. Потім ще рятувальники охолодили діточок і їх трошки водичкою поливали. Ну, тобто було маса яскравих емоцій. Також там був аквагрим, розмальовували всім бажаючим хною руки, крутили шарики, кульки там в формі собачок і всілякого іншого. Ну, тобто аніматори були, співали пісень, була ведуча, достатньо голосно ми там провели час, було теж дуже багато дітей, ми не очікували, ми не розраховували збирати людей, ми розраховували на те, що дітки з батьками, які вже приїхали в торговий центр, просто зможуть зупинитися і якось там добре провести час, щось купити, щось зробити. А судячи з усього, приходили батьки з дітьми з сусідніх там районів, які поруч живуть, саме для того, щоб провести час. І нам не вдалося зібрати надто багато коштів з цього заходу, якщо не помиляюсь, там, здається, 12 чи щось таке тисяч, але він настільки подарував багато емоцій не тільки дітям і їх батькам, але і нам, що воно того точно вартувало, тому що в якийсь момент, коли ти бачиш зовсім-зовсім маленьких діточок, які всі хором співають «Червону калину», ну, я достатньо така холоднокровна людина, але якась скупа сльоза навіть у мене з'явилася. Також ми роздали крейду дітям, щоб вони могли намалювати все, що вони хотіли. І дуже багато дітей малювали герб України, прапор України,
Вони писали «Слава ЗСУ! Україна вистоїть!». Також у нас був куточок, де ми роздавали бажаючим папір, там фломастери, олівці, і вони могли намалювати захисникам якийсь малюнок, який ми передамо з нашими посилками бійцям. І, ну, якщо ви хочете поплакати, то оця підбірка малюнків, їх там дуже багато, більше сотні, це якраз от воно. Дехто приносив прямо із дому, готувався заздалегідь і приносив вже готові не тільки малюнки, але й аплікації з колосками, з усім іншим. Ну, там такі слова, які можуть написати тільки діти. От від щирого серця, так, як вони це розуміють. Там були дітки не тільки з Дніпра, були дітки з Маріуполя, з інших територій, які були в зоні активних бойових дій або під окупацією. І те, наскільки щиро, наскільки вони від свого маленького дитячого сердечка пишуть нашим захисникам ті слова. Це складно передати. Я, власне, бачила кілька малюнків на Фейсбуці або в Інстаграмі, викладали. Це реально вражає. Але давайте рухатися далі. Скажіть, будь ласка, наскільки малий, середній та такий, так, крупний бізнес наразі йде на співпрацю щодо таких благодійних заходів? В принципі, нам ніхто, як то кажуть, палок в колеса не ставив. Тобто, якщо ми просимо про допомогу, якщо немає об'єктивно причин, чому там не можуть нам допомогти, всі радо йдуть на зустріч, намагаються всіляко нам допомогти. От ми звернулись, ну, все своє, я вже сказала, зрозуміло, співпраця склалась. Ми звернулись до каравану, запропонували їм, вони виділили нам місце, вони виділили нам столи, виділили там скатертини, ну, тобто все, що нам було потрібно для проведення цього заходу. Ми не особливо часто звертаємось по якусь допомогу саме до представників бізнесу, тому що ми знаємо, що більшість і малого, і середнього, і великого бізнесу, вони і самі вже давно допомагають. Вони або знайшли вже фонди, яким вони на постійній основі допомагають, або самі створили свої організації, або просто своїми силами. Це, ну, майже всі реально так роблять, і це дуже радує. Але, в принципі, всі, до кого ми зверталися, всі надають посильну підтримку, яку вони можуть, за що ми, в принципі, всім дуже-дуже вдячні. Якщо говорити про звичайні донати без заходів, наскільки зараз вони впали? Останній місяць, навіть, може, трошки довше, сильно впали донати, більш як в половину, а то і більше навіть. Ну, тобто зараз ми досить довго збираємо на будь-які потреби, тому ми вже не робимо таких активних зборів, як робили раніше. Ми, якщо порівняти там березень-квітень, наприклад, ми викладали пост, максимально його шерили, просили всіх репостнути і таке інше. А зараз ми збори публікуємо, актуальні потреби теж публікуємо, але все-таки робимо вже ставку на інші формати, на заходи та на аукціони. Це приносить більше коштів і не вимагає так багато часу. Тобто ми за допомогою заходів та аукціонів можемо одразу зібрати якусь, ну, величеньку суму, одразу закупити і одразу відвести. Тому що, ну, ви розумієте, що потреби, вони рідко коли можуть почекати. Зазвичай всім треба на вчора і якомога скоріше. Тому чим швидше ми зможемо зібрати, тим швидше зможемо передати, і воно вже буде приносити користь. Щодо аукціонів, чи якийсь планується та який був останній? Так, аукціони – це наш другий формат співпраці. Ми вже за цей час провели декілька. Ми розіграли одну каску ліквідованих окупантів, два бронешлемофони російських танкістів, розіграли один проміжковий сухпай, і прямо зараз у нас розігруються на сторінці шеврони. Все це ті речі, які нам передали наші захисники з передової, тобто або під час бойового завдання, під час зачистки, під час чогось вони беруть ці трофеї, назвімо їх так, і передають нам. Багато людей приймають, беруть участь у цих аукціонах. Можливо, комусь хочеться мати нагадування про те, що відбувається зараз. Комусь просто приємно знати, що один із окупантів, який прийшов на нашу землю, вже гниє в землі. І ось є, можна сказати, живе нагадування про те, що от власника цієї речі більше немає. Тому учасники є, участь активно беруть. Останні лоти, які ми продавали, нам вдалося продати бронешлемофон танкіста за 30 тисяч гривень.
Тобто доволі непогано нам обійшовся цей аукціон. Наступний лот це був сухпайок, його ми продали за 3700, якщо не помиляюсь. Ну, враховуючи те, що це річ, яка, в принципі, не має особливої цінності, це теж ми вважаємо непогано. І шеврони ми зараз не на аукціоні, а на такому giveaway розігруємо, тобто ви можете зробити донат у 100 гривень, і потім із тих людей, які донати зробили, ми рандомним чином обираємо переможця. Тобто всього за 100 гривень можна стати власником цього трофею. Де можна зробити донат? В Фейсбуці Патронус або ж? У нас проходять всі наші аукціони в Інстаграм, на Інстаграм-сторінці patronus.fund.ua, або просто шукаєте українською Патронус, воно теж, знаєте, там такий котик на аватарці. Всі проходять аукціони, розіграші там, в Фейсбуці або на інших сторінках. Ми робимо просто репости або анонси для того, щоб більше людей про це знало. Тому, якщо у вас є таке бажання, можете брати участь. Це не останній лот, який ми будемо викладати. Ми чекаємо на нову партію трофеїв. І ще зараз у нас готується до аукціону такий цікавий лот, як... Зараз гільза від російської гаубіці 152 міліметри. Ага. От, тому, в принципі, всі бажаючі можуть слідкувати за нашою сторіночкою, там багато цікавих лотів. А ще у нас там продається та сама славнозвісна тушенка, тушкованка, яку ми власноруч розробляли для неї дизайн. Той, хто знає, той вже бачив. А той, хто не знає, заходьте, подивіться, я думаю, вам сподобається. Ми вам дуже дякуємо, що сьогодні до нас завітали. Власне, всіх глядачів також запрошуємо вже завтра в First Wife на Короленка вулиці, так, наші відомій, о 17:00 буде благодійний концерт. Вхід, в принципі, вільний, однак все ж донатьте, будь ласка, на нашу армію, аби допомогти нашим захисникам. Телеканал «Відкритий», Анна Гарманчук. Дякую вам за увагу.